Сьогодні у Брюсселі розпочинається черговий саміт Євросоюзу. Повідомляється, що під час саміту канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Еммануель Макрон обговорять поточний стан мінських домовленостей та санкцій проти Росії. Європейські лідери мають вирішити, чи продовжувати економічний тиск на Москву та режим європейських санкцій проти російських державних і близьких до уряду структур і наближених до Кремля чиновників персонально, які, на думку ЄС, є причетними до агресії Росії на сході України. Також щодо санкцій є звістка із Канади. У Канаді слід розширити свої санкційні списки, включивши до них осіб, відповідальних за збройну агресію проти України та порушення прав українців. Про це йдеться у звіті, який підготував постійний комітет парламенту Канади із питань оборони. Крім цього, парламентарії закликають уряд працювати разом із союзниками, у тому числі НАТО, для підтримки і посилення їх санкційних режимів проти російських оперативників. До того ж, автори цього звіту висувають пропозицію уряду підтримувати Україну у межах Великої сімки. Ця організація так само напрочуд суттєво впливає на геополітику і світовий розподіл певних конкретних речей і певного конкретного економічного і політичного тиску на планеті. У Раді Федерації, Російської Федерації, натомість заявили, що послу Сполучених Штатів Америки в Росії Джону Хацману буде, далі цитата така, важко працювати після його затвердження і його заяви з приводу того, що Крим – це Україна. Про це у себе на Фейсбуку повідомив перший заступник голови комітету Радфеду з оборони Франц Клінцевич. Нагадаємо, раніше посол Сполучених Штатів Америки у Росії Джон Хансман заявив про необхідність відновити територіальну цілісність України для поліпшення російсько-американських відносин. І от тепер є певний натяк на те, що буде важко йому працювати на цій посаді. У нас є на зв'язку політичний експерт Дмитро Воронков. Пане Дмитро, доброго вечора. Здравствуйте. Добрий вечір. На ваш погляд, ось таке формулювання «важко працювати» буде послу Сполучених Штатів Америки після заяви, що Крим – це Україна у Російській Федерації. Що от містить у собі ці два слова про «важко» і «працювати»? Що саме йдеться, на ваш погляд, після от такого формулювання з вуст чиновників безпосередньо американських, і відповідним чином Радбезу Російської Федерації? Если говорить со стороны Российской Федерации реакцию, я бы ее не воспринимал как серьезно, я бы воспринимал это больше как эмоционально-политическое заявление. По большому счету, я так понимаю, что подтекст такой подразумевается, что с таким пониманием вещей политики России и с учетом этих разногласий, в каких-то моментах своей работы мы будем найти согласие где-то. Но если посмотреть сегодняшнее выступление, большую пресс-конференцию Путина, то мы все слышали, как он расхваливал Трампа и его политику. То есть я не думаю, что это заявление будет, за ним последует какое-то серьезное последствие. Я бы сказал, это просто эмоционально-политическое заявление. Скажіть, на ваш погляд, ось те, що відбувається, якщо з російсько-американськими відносинами, ми так от поговорили, а от те, що відбувається безпосередньо сьогодні у саміті Євросоюзу, поки що таких точних конкретних заяв ми не чули, але є такий ореол інформаційному полі про те, що санкції будуть точно подовжені проти Російської Федерації. Чи не тому Путін нахвалює Трампа через те, що у Європі майже точно вирішили, що санкції подовжать? Я думаю, що ці события не зв'язані. Діло в тому, що це, в принципі, отношення Путіна і отношення России с Америкой и отношения России с Европой – это совсем разные векторы отношений. Я тоже не сомневаюсь в том, что санкции будут продлены.
Не только потому, что эта инсайдерская информация была, а потому как нет никаких подвижек в Минском процессе по реализации Минских соглашений. И Евросоюз, в отличие от США, он, конечно, я так думаю, не будет их расширять, но он будет все-таки дальше дожимать, насколько может, этими санкциями. А что касается Трампа и расхваливания его, то в отличие от Европы, США куда решительнее. Конечно, это не инициатива самого Трампа, это скорее инициатива Конгресса. И я так думаю, что так как все-таки США это такой локомотив мировой, я так думаю, что есть опасения, что американские санкции будут расширяться и дальше, и что, не дай бог, за США такому же примеру может последовать и Европа. То есть я так думаю, что для Путина приоритетно выстроить, наладить отношения не с США и уже потом с Европой. На ваш погляд, підтримка Канади у цьому процесі суттєва і те, що пропонується створити, ну, таке своєрідне, так, якщо так умовно кажучи, і дуже-дуже спрощено, своєрідне канадійське лобі України у межах Великої Сімки, це певним чином спрацює на користь України? Я думаю, що нам зараз будь-яка підтримка на руку, і Канада, в принципі, нас все время підтримувала, вона вже неоднократно Канада говорила о том, что инициировали, чтобы предоставить оружие летальное Украине, о том, чтобы отменить визы. И, в принципе, у нас всегда были взаимоотношения с того момента, как начался конфликт с войной, то Канада достаточно сильно поддерживала. Я думаю, что ее влияние достаточно весомым будет в случае этого лобби, и я бы даже не исключал, что, возможно, это же летальное вооружение мы увидим от Канады первее, чем от США. Щодо цієї летальної зброї, її як вогню бояться у Кремлі, це твердження, знову ж таки, накручене і дещо більш гіперболізоване, але воно є. Як ви до нього ставитеся? Ну, на самом деле, поставка летального вооружения нам не сулит разрешение конфликта или победу. Не то чтобы бояться, я бы сказал, что Кремль это воспринимает как более агрессивную политику по отношению к себе, то есть как более агрессивные жесткие шаги. Соответственно, есть какие-то опасения, что поддержка будет усиливаться, и в то же время с политической точки зрения это расценивается, ну, я так понимаю, со стороны Кремля как некий такой враждебный шаг. Но это не панацея, я не думаю, что это кардинально поменяет ситуацию. Я думаю, что сейчас, конечно, в эпицентре событий единственный ход, который может повернуть все вспять, это какие-то договоренности по размещению миротворческой миссии. А сам факт летального вооружения, по большому счету, ничего не меняет, разве что поможет нашим воинам держать границу и обороняться. Ну, давайте все ж таки додамо інформації з приводу летальної зброї. І от Роман Ващук, посол Канади в Україні, розповів про перспективи для нашої країни, в принципі, отримання цієї зброї, які відкрилися після прийняття рішення урядом канадським. За словами Ващука, його країна внесла Україну до списку країн, яким можна експортувати вогнепальне озброєння. Це рамкова угода, яка дозволяє закуповувати зброю. Тепер відкрито юридичні рамки, в яких урядові або бізнес-суб'єкти можуть домовлятися про постачання зброї. Як ось це прокоментувати? Тому що, з одного боку, це зброя не гуманітарна допомога, а конкретні великі гроші, за які купуються ось новітні зразки озброєння. Чи потягне Україна? Я думаю, что Украина может потянуть как минимум за счет тех финансовой поддержки, которые мы получаем от Европы. Естественно, я не имею в виду, что это будет напрямую, что это будет афишироваться за какие средства. Но я думаю, что средства на это все-таки найдутся как минимум за счет, как я уже говорил, транш, который мы получаем. Но до этого момента еще нужно как бы дожить и еще пока не забегать вперед, потому что мы также видели неоднократные попытки страны США подтолкнуть эту инициативу, и все оно как-то на уровне заявлений, на уровне каких-то инициатив и осталось.
Красно, дякуємо вам, Дмитро Воронков, політичний експерт, був з нами на живому зв'язку, і з ними обговорили ось ці санкційні, а вже потім на додачу і можливості підтримки безпосередньо України, санкційні перспективи для Російської Федерації з Заходу, ну і відповідно західна підтримка і словом, і ділом, що стосується безпосередньо нашої держави.